Саме вихідними на Великобрезнячні було неспокійно. На відомому гірськолижному курорті Красія непорозуміння між місцевими і власниками комплексу закінчилося заявою в поліцію. В суботу на офіційній сторінці Красії у Фейсбуці з'явився допис. Зазначалося, що група молодиків з більш ніж 40 осіб вчинила розбійний напад на працівників комплексу та відвідувачів. Впродовж дня візитери перешкоджали діяльності комплексу, погрожували фізичною розправою та навмисне втручалися в роботу комплексу, псуючи обладнання. Требовали бесплатное катание и бесплатно кататься, чтобы зарабатывать на туристах в качестве инструкторов. После длительных переговоров, ни на какие компромиссы эта группа лиц не шла. И в дальнейшем перекрыли трассу, что составляет максимальную небезопасность для тех туристов, которые здесь были. Голова Костринської територіальної громади каже, що людей підбурили до таких дій. На його думку, серед протестувальників були певні особи, яким конфлікт вигідний. Однак більшістю просто зманіпулювали. Трішки було непорозуміння в тому, що люди деякі не розуміли, хто буде кататися безкоштовно, хто буде кататися. Бо деякі, скажімо, такі підбурювачі спекулювали на тому, що дітки будуть кататися за гроші, що люди, які лише в задоволення катаються з місцевого населення, будуть кататися за гроші. Це деякі люди, яким було вигодно, вони на тому спекулювали. Тим не менше, поліція на порушників відкрила кримінальне провадження. На місці події поліцейські зафіксували порушення, за даним фактом відкрили кримінальне провадження. Слідчі кваліфікували такі дії як самоправство. Наразі досудове розслідування в справі ще триває. Для того, аби вирішити ситуацію, що склалася наступного дня, власники комплексу, місцеві жителі, керівництво територіальної громади та області зібралися на зустріч. На сьогоднішній день є договоренності о соціальному пакеті від Красії для малоімущих жителів села Вишка, які можуть кататися безплатно ежедневно, а також їх діти. А ті інструктори, які хочуть заробляти, будуть отримувати льготний скіпас зі скидкою. Поэтому хочу заявить, что на сегодняшний день на Красії можна кататься, нужно кататься и можно делать это безопасно. Наразі тут працюють над юридичним оформленням цих домовленостей. Власне, до ситуації, що склалася, призвели якраз непрописані свого часу і незатверджені права й обов'язки сторін. На думку туризмознавців, таких бунтів на Закарпатті якраз через юридично неукладені договори між сторонами варто чекати і в інших районах області. Це не один епізод, і ми чекаємо ще такі громадські протести в Оловецькому районі, у Міжгірському районі, тому що деякі є моменти недороблені. Ну і основна покірець, який може взірватися, це, звичайно, наш знаменитий Драгобрат, де багато що неузгоджених моментів, починаючи від землі і електроенергії, закінчуючи сміттям і водовідведенням. Варто пам'ятати, що над промоцією нашого краю працює не одна людина. Ця робота триває не один рік, і, зважаючи на конкуренцію, залучити туриста до нас дуже непросто. Разом з тим, після подібних інцидентів відвідувач не хоче до нас їхати. А це величезні матеріальні збитки і зведена на нівець робота людей, які роками залучають на Закарпаття туристів. Таке звертання невеличке від Закарпатської туристичної організації до всіх власників, директорів, СММщиків, всіх, хто працює до кола.